Знаєте, я щодо тем, про що проповідувати, стараюсь так балансувати, щоб і натхнення давали, і підбадьорювали, і віру, і втішали проповіді, і надихали, і підбадьорювали, і лікували, і гоїли, і шкодували, і тепло несли, і любов, але часом вони треба, щоб навіть також докоряли і чогось повчали. Ну, є такі проповідники, які тільки гладять. Вони, звичайно, популярні. Там тисячі сидять в таких церквах. От. Ну, воно може і правильно, що треба тільки гладити, але з часом треба людям показувати. Причому, ну, це не лекція якась, це не бізнес-тренінг, це не якийсь там, ну, як то було, виховна година, воспітательний час. Це не якесь там людям промивка мозгов, а це проповідь Слова Божого. А якщо це проповідь Слова Божого, то вона має інше навантаження, іншу силу, інше значення, і є певна відповідальність щодо цього тих, хто слухає. І сьогодні я от прочитаю вам про одного чоловіка, ви прочитали назву в Фейсбуці, певно, назва якась, не поймеш про що. Про віру постмодерну. Що це значить? Чихають від цього вірусу, чи яким способом? Що це за вірус такий? Давайте розберемось. Тому я прочитаю про одного персонажа біблійного, досить контроверсійного. Називається він Йона. Пророк Йона. Всю книжку можете вдома прочитати одним подихом. Це така пригодницька, ну, книга з Біблії, всього 4 розділи. От 4-й я прочитаю, давайте увесь. Було це для Йони на досаду. Досаду велику. І він запалився. І молився він до Господа і казав: «О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим втік до Таршішу, бо я знав, що ти, Бог, милостивий та милосердий, довготерпеливий, многомилостивий, ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя». І я думаю, потупав ногами ще тут, в цьому місці. Но не написано. А Господь відказав: «Чи слушно ти запалився?» Вийшов Йона з міста демонстративно. Сів від сходу міста, поставив собі там куреня, сів під ним у тіні, аж поки побачить, що ж там буде в тому місті. І виростив Бог рецинового куща. І він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб врятувати його від досади. І втішився Йона від цього рецинового куща великою радістю. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка. От такої. От такого Бог призначив черв'яка. Ви чули? Цього року він багато черв'яків призначив. Щось так все жируть в мене в садку геть, немилостиво. Ніби й десятину ж даємо, а жируть. І він підточив рецинового куща, і той всох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східного гарячого вітра. І вдарило сонце на Йонину голову. І він зумлів. І він жадав, щоб йому померти, і казав: «Краще мені смерть від мого життя». І промовив Бог до Йони: «Слушно запалився ти за рациновий кущ?» А той відказав: «Дуже розлютився я, аж на смерть». І сказав Господь: «Ти змилувався над рециновим кущем, над яким не трудився, не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч загинув. Я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 12-10 тисячок люду, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці, та численна худоба». Історія цього типажу, цього персонажу дуже цікава. То
такий радикал, знаєте, радикал такий, крайній. Або чуть що то смерть. От смерть і все. Ну, і що йому характерне, це те, про що я буду сьогодні проповідувати. Це типаж людини, яка завжди має свою думку і краще знає, ніж хтось там її розказує. Я краще знаю. Він каже, я знав, що ти так зробиш, от на що було йти туди. Я знав, що так буде. І весь час тому, хто, кого треба слухати, кому треба підкорятись, треба виконувати, що тобі кажуть. А це певні порядки, а це система устрою, де ти живеш, де ти в тому суспільстві є, ти серед тих людей, ти серед того розкладу життя і понять, ти там є, ти частина того, ти маєш підкорятись тим структурам і системам. Но в тебе є завжди своя думка, в тебе є своя точка зору. І позиція Іони – це конкретна позиція людей, які були всі часи і які є сьогодні. В цьому і є постмодернізм. Що таке постмодернізм? Коли була структуризація всього, систематизація, капіталізм Америки, Радянський Союз, інші структури, індустрія, фабрики, заводи, порядки, зарплата, все було прогнозовано. Все ми знали, планова економіка. Все ми знали, як буде, що буде, чого очікувати, що я маю робити, що від мене вимагається. Я маю справно виконувати те, що від мене, і я буду мати в житті захисток і спокій. Починаючи від хіпі, це тривало 50 років десь, починаючи від хіпі, наступна 50-літка, як так я собі прорахував, які перестали митись, бо всі миються, а ми не будемо митись. Всі розчісуються, а ми не будемо розчісуватись. І такі ковтуни. Всі стрижуться, а ми не будемо стригтись. І пішло волосся. Всі працюють, а вони лежали на бровках і на асфальті, просто лежали. Отакий лежачий бунт. І от 50 років закінчується, дайте славу Господу, вони закінчуються. І рвані штани тому закінчуються, от до чого я це все кажу. Це суцільний протест проти систем. Суцільна боротьба, суцільна альтернатива, суцільний, це як він, що нікому, анархії. От Йона, я ж знав, що так буде. Я не піду туди, куди мені Бог сказав. А я піду туди, буду пливти. Туди пливу, ну то викиньте мене в море. А таки впруся в своєму. Хай мене краще, ну, втону, ну в своєму не попущу, бо то я. Я умний такий. Я лучше знаю. Слухайте, сьогодні буде проповідь на цю тему. Може у вас якась риба ковтне, як Йону сьогодні. Ну, і там трошки переварить. Ну, мало що помінялося. Навіть той рибний желудок не повлияв на нього. Він далі, бачите, тупо ногами проти Бога. З тим рецином і так далі. Але хай це слово виявить мені і в вас цей вірус, якщо він є. Бо це дуже небезпечно. Небезпечно для Йони. Не для Бога, не для церкви, не для служителів. Не для християнства, не для помісної церкви, а для тої людини, яка отака в цій церкві, бунтівна, перед Богом і перед його церквою, і перед служителями. Є завжди, ну, Божий принцип, Боже покликання, Боже призвання. Бог кожного з нас постукав в наше життя через чиїсь слова, через проповідь, Духом Святим і призвав нас до себе. Тобто було слово до Йони. Встань, іди Ніневію. Було слово. Слово Боже притягує нас до Бога. Ми віддаємо своє серце Богові. І тоді приходить наша місія. Приходить наше покликання. І приходить Боже послання. Ми маємо піти і зробити те, для чого нас Бог до себе покликав. І тут починаються пригоди. І тут починається драма нашого християнства. А я краще знаю. А чого так?
А я знав, що це без толку, Господи. Чого я маю туди йти? Чого я маю це робити? Бачиш, тут сказали таке робити, а я не хочу. Та який смисл? Я знаю смисл краще, ніж вони отут говорять мені, що робити. От що. Є Божа вимога, є послання. І як ми реагуємо на ці Божі вимоги, на цей Божий заклик? І як ми відповідаємо на це? Тому постмодернізм зруйнував все. І кінець такої позиції, кінець хворого на цей вірус людини, суспільства – це розвал і смерть. Це дуже серйозна хвороба. Це гірше коронавіруса. Чому? За 50 років розвалились імперії, Радянський Союз з'їв постмодернізм, з'їв. Печки, лавки і такі всі, все, і все, всі системи, структури розламалися. Розвалилися цілі військові блоки, Варшавський договір розвалився. А НАТО, який залишився, зараз щось таке несе, такий посил. Військовий блок, який має туди, де хтось піднявся і робить рейвах, замирає землі, то має НАТО приходити давати щігля, для того вони створені. А вони починають розказувати, ми створені для того, і лізуть внутрішні справи країни, щоб демократію країни будували. Військовий блок. Яка демократія? Причому це внутрішні справи суспільства, яка... чи щоб корупції у вас не було. От для чого НАТО. Причому тут НАТО до нашої корупції? НАТО – це самоліти, і кораблі, і капітани, і бомби, і танки, які мають воювати, а не якось тут суспільство будувати в країні цінності. Тобто вони спригнули на лицемір'я, як завжди Європа. Завжди спригували на лицемір'я. І буде так робити. Тому не сильно нам туди треба так і дивитися в ту сторону. Бо це суцільне лицемір'я, на жаль. Так от, постмодернізм зруйнував економіку, зруйнував індустрію всю. Все китайці роблять тепер. Ну так. Ви сьогодні бачили, що хтось на столяра вчився, якийсь хлопець? Ні, всі юристи. Всі юристи. А стругати хто буде? А? Китайці. Щоб такі фірми, які присилають китайські посилки, сьогодні були мільйонери і найшвидше росли. Які нічого не виробляють. Це наробило оцей вірус, що я вам проповідую. Це він наробив. І слава Богу, що він закінчується. І зараз йде третій, цей метамодернізм, який буде каруселі з крайності в крайність. Одні будуть кидатися в структури, другі будуть кидатися в якісь хіпі. Як там вже побачать, що порожні кишені, бо ж все розвалилось. Починуть шукати якогось берега, де можна щось притулитися. Як вже в березі надоїсть закони, знову будуть шукати польот во сні і наяву. Оп'ять якісь. І таке в обоколібання. Ну, від каруселі блюють, знаєте. Ну, вибачте за мої французькі. Ну, так що от якраз є церква, блювота, голуба вода по-англійськи. Яка цих людей буде приймати? Це ми. Халилюя! Халилюя! Ми будемо приймати цих людей. Тому що в нас є відповідь на перше і на друге питання в нашому Господі. Тому що церква і християнство – це структура, де є правильні моральні засади, де є закони, принципи, де є субординація, де є влада, де є підкорення, де є правильні відносини, де є опора в житті, а не що-небудь кожен день. З другої сторони, в нас є Дух Святий, і ми можемо летіти в польоті імпровізації сейшин Духа Святого, і танцювати, і шукати Господа, і насолоджуватись свободою в нашому Бозі. У нас є і перше, і друге. За що похлопайте Господу? Алілюя! Ну, ми про таких от йон. Так подивіться, на себе чи на сусіда? Йон чи не йон? Я йон? Ну,
Ну, сусід, то ладно, яке вам діло, який він, йон чи не йон. Ну, я? Йон чи не йон? Спочатку це, знаєте, так, ну, драйвує. Ви подивіться, що всі, які мають якусь владу, чи відповідальні постаті, чи люди, чи структури, вони під обстрілом тотальної критики. А ще відкрилися соціальні мережі, тепер можна гадити на всі боки, якогось поставити горубця там замість фотографії, що хочеш писати на всіх. От, отако. Політиків всі у нас, що, хто, кому не лень, всі їх критикують. Владу всі критикують, церкву всі критикують, пасторів критикують, десятини критикують. Християнство взагалі критикують, Біблію, Бога, все. Такі розумні, аж страшно, як це казав, такий умний, аж страшно, знаєте? Да, голохвастов. Гова! І це так? А чи не так в нас в християнстві? Чи не так в нас з Богом? Ну, світ то світ. Знаєте, прийшла ця тенденція, і люди, а, туди вітер подув. І тако десь воно, отакий йон був якийсь поряд всіх пророків, один йон. Всі решта не такі, будемо вірити, були, як йон. Ну. Ну, але коли весь світ такий стає, то я тут хопа, і тут я знайшов своє місце, і я пливу, бо всі такі, драйвово. І так, ну, як то, тренд, в тренді я. І, ну, і ти так приходиш, з таким йоном зустрічаєшся, а він тра-ля-ля-ля-ля, щось там таке ядовите, бе-бе-бе-бе-бе-бе. А ти послухав, ух ти, як вставляю, інтересно, а ну-ка що. А потім другого зустрів, і ти вже заразився. І ти вже починаєш бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе, бла-бла-бла-бла-бла, вже те саме, що почув від того. Все, в тебе вірус, маску надо, маску надо. Воно, знаєте, так, воно так ізнутрі нагріває, що нібито, о, який я умний, я можу всім тут дати значення, я всім тут можу дати, ну, хто чого стоїть. І воно так надимає свою гординю, бачиш, який я розумний, я всім скажу, що їм треба робити. Це такий обман, це такий ужасний дестройт, як розвал. Це руїна починається в людині. І це велике зло. Слава нашому Богу, що Бог попереджає нас від цього зла. Тому що спочатку це я краще знаю, потім гординя вже приганяє тебе. Ну, раз ти краще знаєш, ти можеш мати свої точки зору і реагувати по-різному. Ти можеш робити, можеш не робити. Ти приймаєш різні, ну, неправильні рішення. А потім ти робиш неправильні дії на цьому ґрунті. І потім це все руйнує. Руйнує тебе. Потім ця людина холодна стає з боку, сама-сама. Вона просто не вписується в колектив людей. Всі думають, ну, з таким умним куди мені? Або тільки з ним заговори, так ти почуєш купу утрути зараз від нього на все і на всіх. І з такими людьми ніхто не хоче спілкуватись. Вони ізолюють самі себе. Як заражені. Добра новина є в тому, що в Бога на всіх стадіях цього падіння, цього вірусного захворювання християн, є милість і є шанс на виправлення. Тому слухайте цю проповідь і дивіться, хто в переглядах там, і іншим розкажіть. І аналізуйте себе, наскільки ви вражені чи ні цією пошестю. Де я? Як глибоко? Симптоми цього такі. Це безпечність, це якось буде там. Не всерйоз приймається те, про що стукають і кажуть, слухай, треба звернути увагу. Це противлення. Це противлення всьому. Так що? Ну-ка, ну-ка, я ще подумаю. Це ж я не з тих, що сразу ведуться. Це самовпевненість. Я краще знаю. Це егоїзм і це гординя. Тому що коли проповіді, вони коригують, коли до чогось захищають. Коли говорять служителі в церкві щось людині, то вони
бажають людині добра, вони хочуть, щоб людина виправлялась, ті зауваження нормальні. Людина або не хоче цього робити, або гріє себе такою думкою, що там вони говорять, я собі лучше знаю, хай собі говорять там в тій церкві, я собі знаю краще, що мені робити. Це я тут всьому розібрала, ще розібрався, і я знаю, краще знаю, ніж пастор, ніж всі вони. Коли тут проповідують про десятини чи про пожертви, ну, хай собі проповідують. Це для лохів. Хай дурні дають, але потім вкусає вож людину. Вона приходить, починає їй церква служити. І вона така вдячна. Дорогенький, це за гроші дурнів, яких ти так вважав, не давав десятину, тобі служать. А ти такий розумний був, доки тебе не вкусила твоя вож. Отак-то. Насмішки над десятинами, над церквою, насмішки над служіннями. О, вони там, що вони там. Така позиція такого постійно невдоволеної людини, вона на все бурчить, вона виганяє людину десь поза стан, поза табір, поза людей. Потім вона приводить до обов'язкової одинокості. Ви знаєте, ми в цій церкві останнім часом, ми не з того покоління, що просто собі тако на реляксі. Ми з активного покоління, коли ми починали цю церкву, це було день і ніч. Я кожен день, вечір вів домашні групи в різних районах міста ходив, провадив домашні групи. От. Зараз ми вже так, вже, ну, таке вже послаблення дали в зайнятості служіннями. Раз в тиждень ходити в церкву. Ні в одній церкві нема такого, раз в тиждень. Тільки в нас. Ми вже не вимагаємо, щоб ви тут ходили чуть не щовечора в цю церкву. Хай вже живіть приватним життям, робіть на трьох роботах, бо ж все так пахне в супермаркеті, треба його купити. Для того треба на трьох роботах робити, щоб його здобути. Нема коли в церкву ходити. Ну, ходіть вже. Тобто ми не перевантажуємо зараз такими служіннями аж занадто. Якщо ми бачимо, що людям, ну, є дві причини, чого їм не треба. Або вони заражені вірусом оцим, про який я проповідую, або вони справді загналися і їм тяжко. І ми шкодуємо людей, ми не напрягаємо нікуди ходити. Та й взагалі, одиницям тільки мало служінь, які ми проводимо. Приходять, кажуть, пастор, нам треба більше молитись, нам треба ще одне служіння серед тижня. А воно всіх влаштовує так, як є. Влаштовує, нема справи. Тобто нема такого, що люди всі стогнуть, недовольні, а ми тут качаємо, давай. Ну, і вимагаємо, і завищуємо вимоги до людей. Абсолютно. Але вони лишаються, ці вимоги. Це не наші вимоги, це Божі вимоги. Бог претендує на вашу увагу, на вашу любов, на ваше посвячення, на ваше служіння, на ваші стосунки з ним, на вашу молитву, на ваші пожертви. Він претендує. Не такі проповідники, не такі служителі, не такі проповіді. Не такі тут чудеса і знамення, як треба. Не така любов, не такі співи. І ви знаєте, я так переживав за це, та й далі переживаю, як пастор. Ну. Але прочитав одне слово, яке я вам зараз от буду читати. І вирішив такого. От, сьогодні співали дівчата, що 99, ну, і мене знайшов. Хай та вівця поблукає трохи. Хай воно вкусить трохи, ну, а тоді вже я прийду і ту вівцю 99. Тобто не притьма кидатися, оставляти 99 і ганятись за цими провокаторами, які все одно завжди будуть всім недовольні. Це просто такі от люди, які тебе будуть все життя щось не так. А давай так, а давай таке зробимо, що в нас в церкві, а давай ще таке в нас зробимо. А можна було б так зробити. Все в нас є в церкві, я відповідаю. Все в нас є. Якщо ви визріли, щоб щось ще зробити, формуйтесь, пробуйте, починайте, ми побачимо,
наскільки це сяде, скільки це треба, наскільки це працює. Якщо це сформується в живе служіння, ми завжди відкриваємо ці служіння. Ніхто нікому не перечить. Тому, коли ці люди відчують вже глибину своєї хвороби, що за своїм умніченням вони втратили цінності, втратили церкву, втратили стосунки з Богом, втратили всі сервіси, які тут надає церква. Любить їх, служить їм, радує їх словом, поклонінням, дружбою, сім'єю. Я такий умний, ну толку з того, що ти умний, як ти самотній тепер. І що? То краще триматися купи, бути вірним, триматися єднання з братами і сестрами. Це велика цінність. Слухати слово, яке тут лунає. Знаєте, ну, є тут дві сторони. Ну, про проповідників. Я дуже серйозно відношуся, і наші всі проповідники, до слова, яке ми тут говоримо. Я бачив всякі церкви, всяких проповідників. Виходять і говорять що-небудь просто. Ну, якщо на серце впало. Слава Богу, теж нормально, це теж проповідь. Ну, якщо вже тебе призначили, то люди стараються, щоб якісь відкровення дати і щоб годувати добрим словом людей, знаєте, доброю їжею, а не так, ну, що-небудь сказати. Ну, теж слово Боже, що-небудь. Тож не байки якісь. Тому в нас хороші проповіді. У нас хороше слово в церкві. У нас є за чим прийти і послухати. У нас хороше поклоніння. У нас класно в церкві. Нема чого нарікати на це. Нема чого казати, що там, нічого я не втрачу, як я туди не буду ходити. Абсолютно ні. І є в проповідях такі, або це зовсім люди не готуються, не роблять проповіді, то їм треба підтягуватися. І тут не винні ті люди, які нарікають, а винні проповідники. А якщо є такі люди, яким все время все не так, бо вони люблять тільки цю тему, а не цю, ну то вибачайте, треба про все слухати. І те, що приємне в уху, і те, що неприємне в уху. В тому то і сила Слова Божого, яке працює над нами. Матвія 12 розділ. Було таке діло і Ісуса. І дивіться, що сталося. 12 Матвія 38-41. Тоді дехто з книжників фарисеїв звались до Ісуса і сказали: «Вчителю, хочемо побачити ознаку від тебе». Оце з тої когорти, з тої території люди, з тої пандемії. Чи ви не бачили, чи ви не чули? І ми зараз їх ще трошки проаналізуємо, цих людей, от спосіб їхнього мислення, чому це так. Який є бек'ярд цих всіх от людей, які от такі. Ісус відповів: «Рід лукавий, перелюбний, шукає ознаки. І ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Як Йона перебував всередині китовій 3 дні і 3 ночі, так перебуде 3 дні і 3 ночі син людський в серці землі. Ніневітяни стануть на суд з цим родом, осудять його, вони б покаялись через Йонину проповідь. А тут ото більший, ніж Йона». Ісус стикнувся з такими релігійними людьми. Вони багато знали, вони багато навколо релігійних движень робили, рухів, робили. Але в глибині в серці вони були активними богопротивниками. Причому слово «богопротивник» ніхто так до себе не приклеїть свідомо. Ну от я богопротивник. Да? Були такі товариство, общество, а не товариство, воїнствуючих безбожників. Було таке при Леніну і при Сталіну. От. А потім вони стали вже общество знання називатися. Воїнствуючих безбожників. Це атеїсти були, комуністи. Да. Дивіться, що написано в 1 Самуїла, 15 розділ. Так, 22 вірш. Сказав Самуїл, він говорить з Саулом. Саул робив такі викиди, такі вчинки. Пішов, завоював, як Бог сказав, і понабирав звідти там, ну, пограбував їх, понабирав добра, яке не можна було брати.
Цей приходить Самуїл, каже, що це за бекання і мекання? А він каже, так, ми взяли там, ну, і так далі. Для жертви, це ж для жертви, каже, ці бекання будуть там. Ну. І каже Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов таких, як послух Господньому голосу? Послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірливість, а ми говоримо про непокірливість сьогодні, це як гріх ворожбитства, свавільство, це як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, Він відкинув тебе, щоб не бути тобі царем. Непокірність і противлення – це гріх. Ісус каже тим фарисеям, нічого не варта ваша побожність, якщо в вашій свідомості і серці не сталося сокрушіння, не сталося смирення перед Христом. Те, що ви то вдаєте, це припудрення зла. Вся ваша релігійність і ваше християнство – це припудрене гниле серце. Це притворство і лицемір'я. І Дух Святий працює над серцями людей, коли вони залазять в таку халепу. Але, на жаль, люди не всі відкриваються. Вони всіма силами втікають від цього, уникають від цього. Ну, людина хоче бути віруючою, а не вмерти для себе, знаєте, так от. І ці фарисеї викручуються, і так, і сяк. І так ми вже, і так, ну то дай нам ще знамення, Ісус. От ще дай нам знамення, Ісус. От дай нам, щоб херовіями сяйво з неба, стріли пішли, якісь блискавки, громи. Так сьогодні люди шукають чергову забаганку в церкві. Чекають від Бога ще якихось ділов. Якихось от, дай Господи мені знамення, чи від служителів. Є чотири речі, які притаманні оцьому противленню. Перша – це очевидність цього спротиву. Кожен бутівник, він, як правило, себе скриває. Він шукає собі оправдання, оправдується, чого він такий. В нього є резони, чого він такий. І Ісус каже цим фарисеям, ваші резони не мають ніяких вибачень. Вони безмістовні. Ви не покриваєте себе своєю побожністю. Дивіться, що цікаво. Він каже, рід лукавий і перелюбний. Ісус реагує точно і скрупульозно. Він міг би сказати, так, знамення. Ну, а яке ви хотіли б знамення, скажіть? Чорно-біле чи в красках? Мультяшне якесь, чи може, ну яке знамення? Таке, може, вам таке, а подати вам ще що? Заказуйте. Він конкретно каже, не буде вам ніякого знамення. Хо-хо-хо. Не буде вам ніякого знамення. Чому він так врізав? Що йому знамень шкода? Чи він не може їх зробити? Скажіть, будь ласка. Га? Чи якщо треба укріпити цим людям віру, він що б їм не дав би? Дав би. Він бачить, що скільки не давай, що не давай, не поможе. Це зіпсоване серце. І він каже, рід лукавий, не поведусь на вашу провокацію. Ваша проблема – лукавство і блуд. Який блуд? Що значить перелюб? Перелюб означає, коли людина любить своє, свої задоволення, більше, ніж порядок. І вона переступає через принципи заради свого власного задоволення. Справа не в відсутності і наявності чудес. Діло в вашому лукавстві і егоїзмі. Такі були в історії, є зараз. Люди кажуть, ти мені, Господи, того не дав. От якби мені ти так дав, а мені не так треба було, каже як він, а мені так треба було. Ти, Господи, щось не врахував, зовсім в нас не зійшлося. І так мене повелося, має бути отак. Це рід, який шукає насолод і переступає через правила. Серце всередині бореться проти Бога. Приховується різними оправданнями, вибаченнями, екскюзами. Друга річ. Кожне противлення Богові, воно глупе, воно абсурдне. Ми часто себе оправдуємо. Мене довели. Такі обставини. Так склалося. Це не я. Я хороший. Ну, сталося так. Характер в мене такий.
то працюй над своїм характером і змінюй його, а не кивай на нього. Дай Божій істині виправити тебе. Але люди десь в глибині душі все рівно сподівають, ну Бог же ж мене зрозуміє, що я такий. Ну я тут не стримався, ля-ля-ля-ля-ля, не стримався, знов щось бовтнув. Ну Бог же ж мене простить. Глупо і нерозумно на це надіятись. Кінець таких жартів завжди печальний. Печальний. Бог завжди реагує на це і дуже серйозно. А наші всі виправдання будуються на хиткій, неправильній, лживій основі. Бо є одна Божа істина. А все решта нашої версії, які ми щось туди-сюди, це все обман. Ефесянам написано, дивіться, що гарне місце. Галилюя. Ефесянам 4:17. От, наприклад, тако написано. До Ефесян. Алілюя. Так, сімане. Отже, говорю я це, аж до 24-го прочитаємо. І свідкую в Господі, щоб ви більше не поводились, як поводяться погані в марноті свого розуму. Вони запаморочені розуму, відчужені від життя Божого, за неудство, що в них, за ствердільність їхніх сердець. Вони отупіли, віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Але ви не так пізнали Христа. Якщо ви чули про нього і навчились в ній. Бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступовуванням старого чоловіка, який зутліває в звабливих пожадливостях, та відновлятись духом вашого розуму, зодягнутись в нового чоловіка, створеного за Богом справедливості і святості правди. Невігластво і закам'янілість серця. Люди страждають потім в житті від невірних оцінок якихось понять, явищ чи Божих откровень. І всі намагання суперництва з Богом, вони марні. Йова 38 розділ з 1 по 4 вірш прочитаєте вдома на групах. Бог починає казати, давай ну, поговоримо, друже. Ти мій співрозмовник. Де ти був, як я творив небо? Де ти був, як я творив це? Що ти можеш мені тут перечити? Хто ти такий, щоб мене коригувати, чоловіче? Чи ти мені партія, щоб сперечатись зі мною? Ти не знаєш, де ти з'явився? Ти не знаєш, як ти проживеш далі? Ти не знаєш завтра, що цим ти закінчиш? І куди підеш? І ти сьогодні береш на себе сміливість повчати Бога? Як має бути? Найкраще скоритись перед Богом. Людина може щось пручатись проти Бога, але це завідомий програш. Ще одна річ – це небезпека такого протистояння. Ви знаєте, що нейтралітету нема. Це з рук не зійде, якщо людина так себе веде. Буде неминуча поразка, буде розвал і поганий кінець. Зарвались – потоп. Зарвались в Вавилоні – помішав мови. Є реакція Божа на такі речі. На такі от прориви є реакція. І Бог наводить поразки на противників. Приповістки 28:13. Хто ховає провини свої, тому не ведеться. А хто признає та кидає їх, той буде помилований. Ниневію ми читали в Матвія. Бог помилував, бо вони покаялись і поклонились в смиренній покорі. І каже, у вас є більше, ніж це. Ми маємо Слово Боже. Ми маємо Господа, ми маємо Дух Святий, ми маємо церкву. І це все несе Царство Боже в наше життя. Нам треба триматися купи, нам треба бути покірним цьому, нам треба смирятися в цьому, шукати єдності, шукати благословіння в цьому, а не я краще знаю, я лучше знаю. До Филип'ян, 2 розділ 10:11. Галилюя. Написано так, що перед Ісусовим ім'ям вклонилось кожне коліно, небесних, земних і підземних, щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Галилюя! Тут написано, всі мають склонитися. Ви знаєте, Бог послав Ісуса,
і дав йому цю місію, щоб він прийшов на цю землю, і кожне коліно преісподніх земних і небесних вклонилось перед ним. Це його завдання, це його місія. Но я бамбук, а я от не вклонюсь. Я лучше знаю. То йду проти волі Божої. Алілуя. Ми маємо визнати велич Бога і признати свою мізерність. Ми маємо бути готовим піти і послужити для цього Господа, якщо Він нас кличе і посилає, якщо Він стукає в наше серце. Луки 5 розділ, 5 вірш описано, як ще одна гарна ілюстрація нам. Ловили рибу цілу ніч. Майстри риболови. Рибалка – це чоловік, знаєте? Рибалка – це не риболовля, це чоловік. Кажуть, на рибалці, то, ну, на людині. Так оцей рибалка Петро ловив цілу ніч. Ісус каже, закинь, ну, йди туди. Ну, тако. Кого слухати? Досвіду? Тільки от вилізли, стомлені, мокрі. Чи Ісуса? Навіть якщо це абсурдно лунає, навіть якщо ви, ну, 200% не згодні, треба слухати Ісуса. Нічого не буде з того, Ісус. Ну, по слову твоєму закину, каже. Ну, Богу дякувати, що чоловік хоч по його слову взяв, пішов і закинув. І був результат. І так завжди буде. Так завжди буде. Бог знає, Він не помиляється, на відміну від людей. Алілуя. Наше смирення, поклоніння перед Богом, воно має дві таких, якби два, ну, дві точки. Перше – це подія, коли ми прийняли рішення, і ми сокрушились перед ним. А друге – це процес, коли плоть буде все рівно своє казати, і потрібно втримати це наше рішення і наше посвячення. Щодня підкоряти нові і нові сфери нашого життя Господу. 2 Коринтянам, 10 розділ, 4-5 вірші, відоме місце. Зброя нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що піднімається проти пізнання Бога. Про кого тут говориться? Про нашу внутрішню боротьбу. Про наші внутрішні твердині. Всяке винесення, що піднімається проти пізнання Бога. І полонимо всяке знання, всякі резони, що цілу ніч не ловилося, на послух Христові. Дайте Богу славу. Робимо так. Слово Боже має ще одну властивість. Воно судить. Євреям 4 розділ. І це серйозно. 4 розділ до євреїв. Алілуя. 12 вірш. Боже Слово живе та діяльне, гостріше від всякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Євангеліє Івана, 12 розділ, 48 вірш. Ще так про це написано подібно. 48 вірш. Ось він. Хто цурається мене, Ісус каже, і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Дорогі брати і сестри, ця проповідь – це не слово ображеного на людей пастора, розчарованого в людях. Це не є якийсь емоційний сплеск лідерів цієї церкви, що ви погані тут люди. У нас чудова церква, у нас хороші люди. І знаєте, в чому суть? Царство Боже – це не одна фігура харизматичного лідера, такий-то апостол там чи такий-то. Царство Боже – це сукупність рухів всіх людей.
той пішов, зробив те. В цьому полягає любов до Бога, в цьому полягає посвячення Богу. Ті пішли, зробили те, ці організували табір, там з дітками працюють, ці співають, ці пішли, відвідали, ті пішли десь в лікарню, ті помолились, позвонили, підбадьорили, зустрілись, пообідали разом, добре слово сказали, обняли, і все це разом Царство Боже. І якщо я буду відособлюватись і умнічать, казати, я собі знаю, то вони там, воно просто буде бідніти, це Царство Боже. Його буде менше і менше, цих зв'язків буде менше і менше. Функції, дій оцих всіх, оцього наповнення, оцієї суті, цього життя, воно буде всихати, всихати, всихати. І остануться одні умніки, які одіночки будуть ходити, знаєте. Ну не скажу, як кажуть, одіночки, це хто? Одіночки будуть ходити. І що? Це не Царство Боже. Тому Бог сьогодні стукає в ваші серця. Але проповідь Слова Божого, ви знаєте, ми, ну от я як пастор, ви всі вільні люди. Вільні люди робити, що хочете, і говорити, що хочете, і писати у Фейсбуці, що хочете. Заборонити я вам не можу. І впливати на вас, карати я вас теж не можу, ні я, ні лідери цієї церкви. І ми не робимо цього. Ми дещо говоримо, мотивуємо, але ми не контролюємо і не вимагаємо цього. Бо ми не маємо права, бо всі вільні люди. Але Слово Боже вимагає. Слово, яке ви чуєте, воно вимагає, воно зв'язує кожного з нас. Воно спитає. Ми не маємо права. Слово Боже має це зробити право. Я вам тільки що про це прочитав. Тому отака проповідь. І мені, і всім нам. І халелуя, спитає про результат почутого. Ну, ще терпите таку проповідь? Чи підемо лише додому вже і все? Ще трошки маю? Як в цього ж, Жванецького листків. Ну, давайте подивимося на типажі церкви. Откровення. О, откровення, це надовго, чи ні? Ні. Хто любить откровення книгу? Ніхто. Ні. Слава Богу. Хоч хтось. Да, то серйозна книжка, да. Алілуя. Так от тут є 7 церков, ви ж в курсі, правда? І вони так стрілочкою йдуть. Перша і сьома похожого духа. Якраз цього, про який я вам проповідую сьогодні. Друга і шоста. Хороші. Про них ніякого поганого слова не сказано. Третя і п'ята погані. І в центрі четверта, сама гірша. Там вже повністю вже учення написано всі. Так от ми прочитаємо про шосту і сьому. Протиставлення двох. Шоста – церква вірності. Вірності, якої нема оцих от гнилих проявів. Сьома – типова, тепла церква, де все з'їхало на плоть. Прочитаємо, давайте, з сьомого вірша. До ангела церкви Філадельфії напиши. Це каже святий правдивий, що має ключа Давидова, що він відчиняє. І ніхто не зачинить, що він зачиняє. Ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг. Галилюя. І від імення мого не відкинувся. Добре, що хоч не відкинувся. Таке слово інтересне. Откинувся, знаєш. О, так буває. От я зроблю, що декого зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть і вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь Всесвіт, щоб випробовувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав.
і переможця зроблю я стовпом в храмі Бога мого. І він же не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І до ангела церкви в Лаодикії напиши. Оце каже амінь, свідок вірний, правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, не гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був. А що лі теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе і відпадеш, чи як там, відкинешся. Виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий. Збагатів, не потребую нічого, я лучше знаю. Ну. А не знаю, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Раджу тобі купити в мене золото вогні перечищено, щоб збагатитись, білу одежу, щоб зодягтись, щоб ганьба наготи твоєї не видна була, і мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю, караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима і стукаю. Коли хто почує мій голос, двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцем сісти я дам на моєму престолі зі мною, як я переміг був з отцем своїм і сів на престолі його. Галилюя! Філадельфія, вона показала вірність. Вірність дає плоди. Перше тут написано, що зборище сатани – ну, це так, типу, як комуністи стали каятись і приходити до Бога, понімаєте? Ті, що були проти Бога. Якщо ви будете вірні, у вас будуть люди приходити до Бога. Плоди будуть. Перший плід – ви будете плідні щодо благовістя. Люди, які конкретно були, ну, ніяк не Божі, против, Богопротивники, які були не Божі. Що ви будете вірні в цих малих речах, про які я вам говорю. Бог вам буде давати, відкривати силу, відкривати вашим устам серця людей самих заскорузлих, самих, що не є противник, які прийдуть і вклоняться до Господа. Галилюя! От що значить вірність. Вірність – це не просто лояльність до пастора чи до церкви. Вірність – це сила, яку дає Господь, який бачить цю вірність і дає тобі навзаєм свою силу, своє помазання. Слава нашому Господу! Друге, Христос захистить і збереже в годину, в руській Біблії написано в годину, скорбі. Да. Що це означає? Це означає, що тяжкі хвилини, там навіть написано, як оцей коронавірус. Таке, що ще ніколи не було, і вже більше не буде. Ну, може, ще більше буде, як цей коронавірус, не знаю. Ну, не було точно ще такого. Да? По всій землі написано. Про, да. І дивіться, написано, що Бог захистить своїх вірних. Я захищу тебе в день недолі. Здавалось би, що має відношення моя вірність церкві, Богу, справам Божим, служінню, до імунітету проти якоїсь біди. Має. Має. Секрет в цьому. Бог цінує це і в інших сферах, де в тебе могла бути загроза, чи аварія, чи життю твоєму, чи ще якась біда, чи ще якесь лихо. Бог захистить. Ува! Як здорово, як сильно. Слава Богу. В часи тиску, коли пресінг якийсь є, Бог захистить. Чому? Бо ти показав себе вірною людиною. Вірною в цих речах, які ви сьогодні чули. В першому, в другому, в третьому і в четвертому. А ви собі думаєте, де ми вірні, а де не вірні. І я собі думаю. Нарешті він каже, тримай, що маєш. Був вірний, не втрать. Маєш церкву, маєш людей, маєш переживання з Богом. Маєш помазання, маєш дари Божі, маєш славу Божу, маєш проповідників, маєш домашню групу, маєш молитвену групу, маєш друзів, маєш сім'ю, будь вірним. І тримай, щоб цього не втратити, бо це цінність. Стосунки, переживання з Богом. Галилюя. І Лаодікійська. Вірність, що таке вірність? Це коли людина відмовляється від свого, щоб бути вірним іншому, туди, куди його покликано.
Я приношу своє в жертву заради більшого, вищого, Божого, тому, кому посвячений. Самовпевненість, навпаки, відмовляє Богові, відмовляє іншим благородним справам заради свого особистого, свого егоїзму. Це люди холодні й байдужі для Бога. Знаєте, ну, холодні – це які? Це холодні. А тут написано, що теплі. Гарячі – це гарячі. А теплі – це такі, що, ну, я типа теплий, но внутрі – льод. Но знаружи – теплий. Лі теплий – українське слово. Ніхто не використовує. Лі теплий у Гієнка. Де воно береться, те охолодження? Ми поступово черствіємо для ревнощів. Грубіє наша пристрасть до Ісуса. Нема близьких відносин. Занижується цінність церкви, служінь, все, що тут робиться. Не біжимо на випередки в п'ятницю на молитву. Чи біжимо? Цілий тиждень думаємо, щоб хоч не забути, що в п'ятницю треба на молитву сходити. Бо мені так хочеться помолитись Господу. І в очах пристрасть, вогонь. Щирі. А тут кличуть, на храм треба прийти, блоки поносити наверх. Бо купили. І нікого. І всі думають, так, я все кидаю. Друзі, цей американський капіталізм нас розпустив. Я ріс в церкві, де так було. Це не то, що я був такий. Я так був навчений, я знав, що інакше бути не може. Інакше бути не може. Тільки так. А тут приїхали $5, на, завези мене туди. На тобі $20, зроби мені то. І все. І ми всі стали, ну, в фінансових отношеннях в служенні. Все у цих, як то, в фіскальному ізміренні наше служення всі. Що мені буде, скільки це, і що вигідніше, і так далі, і так далі. І Лаодікія не холодна і не гаряча. Формально не гірше за інших віруючих. Подивишся, класні люди, все знають. Знають Слово Боже. Знають, що треба. Роблять багато таких правильних ніби речей. І роблять вигляд, що Ісус – ціль їхнього життя. Знають все, але всі ці знання не хвилюють і не надихають їх. Цих людей нема нужди в Бозі. Є звичка, є накатано, є якась, ну, так прийнято, лижня. 17-й вірш каже, кажеш багатий і не потребую нічого. А справді, це самообман. Бо скрізь, де є цей самообман, самовпевненість, приходить і самоправедність. Я лучше знаю, як правильно, я лучше знаю, як Богу покунятись, хватить цього. Я праведний, я нормальний, Бог мене простить, я собі знаю і так далі. І починаєш себе кормити неправдою, яка тобі підходить, яка тобі вигідна. Ці люди не знають, що вони нещасні. Так написано. Ти кажеш, я багатий, не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. А ти думав, а я думав, при зовнішній твердості нікчемний і безплідний. Банкрот, ніякий ти не багатий. Сліпий, що таке сліпий? Нездатний бачити істини. Не себе бачити, не світу навколо. Ні істини Божої. Ти просто нездатний. Ти осліплений. І наслідки виплюнув. Розвал особистості. Розвал цілих церков. Церкви, де з'їхали на цей рівень і далі їдуть, вони закриваються. Вони пропадають. Вся Європа продають на музеї споруди або мечеті. Або просто руйнують, розвалюють. Нема кому ходити. Бо лаодікійський вірус знищив там тих людей. Вони не звертали на це увагу вчасно.
не похопилися, а їхали далі вниз і вниз. До Римлян, 8 розділ, вже закінчуємо. До Римлян, 8 розділ, 33-34 вірші. О, серйозна сьогодні проповідь. Хто ж той, хто засуджує? Христос є той, хто вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Церква тоді є церквою, коли в ній є Ісус Христос. Ісус Христос на небі заступається за цих людей. Тоді ця церква, як організм Божий, вона існує. Якщо Христос забирається від тих людей, бо Він їм не потрібен, бо кожен сам собі режисер, кожен сам собі знає, як жити. Вони зійшлися, з книжечки заспівали щось по формі там і порозходились назад. От їм Христос не треба, вони все знають, вони все купили, у всьому розібрались. Ну то нащо? Він раз прийшов, другий раз. Знаєте про цю історію? Я вам розказував, як прийшов цей пастух в церкву в американську, і всі ковбої. І всі там вбрані гарно. Ну, а він з цими часами і цей шляпі, ну, ковбой, пастух, воняє коровами. І йому каже пастор: ну, добре, що ви прийшли, але ж, ну, в церкву треба, ну, вдягатися, свіже щось, що ж ви. На другий раз знов прийшов. От. Він каже: брат, ну, чого ви знову в такому прийшли? Він каже: в мене іншого немає, я в цьому і сплю, і живу. Така моя життя. Ну. То він каже: слухайте, ви помоліться, хай вам Бог скаже, що зробити. Ну як? Приходить на третю неділю знов в тому самому. І що, пастор каже: і що, ви помолився? Ісус сказав: я тобі не помічник, бо я там ніколи не був і не знаю, який в них дрес-код в тій церкві, чому вони там вдіваються. Я там ніколи не був в тій церкві. Що вони там носять, я не в курсі. От така історія. Він іде з тої церкви просто. І все, і вона потрохи ще на інерції існує, поки гроші є якісь там, начальство і так далі. Потім все валиться. Це серйозно, це катастрофа. Якщо на це не звертати увагу. Якщо церква не тішиться Христом, не свідчить про Нього, не славить Його, не жертвує, не пізнає Його, не має життя в Ньому, не має пристрасті до Нього, стає байдужою для Христа. Ісус покидає таких людей на вимирання. Як це прикро? Чи є цей вогник в наших очах? В нашому серці. Чи є ця пристрасть? Чи ми такої якось рутина життя і ця вся гонка? А вже завтра, вже от з неділі, а вже наступного року, вже в мене кінчиться нарешті це все вже. Я тоді буду іншим. І так життя кінчається. Так життя закінчується. 19-й вірш все-таки каже, що не все ще втрачено. І Ісус кличе до каяття. Які ліки є? Як лікуватись від цього? Від цього вірусу постмодернізму, зрозуміти свою хибну позицію, свої дороги, свої вчинки, свою риторику, свої заяви, свої поступки, покаятись і більше так не робити. Купи собі золото вогнем очищене. 1 Петра написано про таке золото. Що це за золото? 1 розділ, 7 вірш. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Жива віра наша має бути. Це золото для Господа, а не те все, що ми здобули і все, що ми набули і так далі. Набути одежі праведності – це значить, що ми маємо довіритись Господу на Його очищення, на Його прощення. На Його очищення наших гріхів, на Його благодать і милість. Галилюя. Здатність бачити духовно, очі мазь, це мати розпізнання цінностей, це спостерігати за цими процесами, за собою і за іншими. Ви не знаєте, я вам щось розкажу. Років 10 назад я дозволив вибивати верхнього зуба всім, хто буде сплітні розпространяти тут. Так. Да.
Бий, прицілюйся в верхній зуб і вибивай. Як тільки хтось на церкву говорить, чи на братів і сестер. І вони перестали в церкві сплетнями займатися. Всі бояться без зуба остатись, напевно, чи я не знаю, в чому діло. Ну, скоріш за все. Шутки шутками, ну, у нас не така церква, де тут плітки шириться. Слава Богу! І не треба цього. Знаєте, я бачив таких людей. Це велике зло, це велике горе, це велика драма, це порушене життя, порушені сім'ї, порушення цілісність, мир, спокій, все зруйновано. Це отрута, яку треба всіма силами блокувати себе і захищати себе, навіть як вже десь трошки зачепило, раз і знову участився від цього. І бути собі вільним від цього. Воно не треба. Ніякої користі, воно корисне тільки поки ти ляпаєш і чуєш. А потім ти пішов, і воно їсти тебе починає. Вже тобі не цікаво, воно не вставляє, нема драйву. А горе й біди повно. Повно. Бо місця нема. Бо треба секрет тепер втримати, тепер не сказати комусь. Тому лишньому сказав, тепер підуть розборки, хто сказав і кому сказав. Звідки пішло, де поширилось, хто таке говорив. Піде образа в цілий, ну, сніжний клубок. Ісус каже, стою і стукаю. І ми завжди на евангелізаціях це читаємо, що Він стукає, бо Він до невіруючих, Він стукає до постмодерніст отруєних людей, які на своїй волні лучше всіх все знають і нікого не хочуть слухати. Ні Бога, ні людей, які йдуть подалі від Господа в світ. От, бо вони краще розібралися, як жити, ніж їм кажуть, ніж Бог їм говорить, ніж стукають в їхнє серце. Будьте ревними, не будьте холодними. Підігрівайте свою пристрасть до Бога. І це почне виявлятись. І ви отримаєте велику насолоду від вашого християнства. Справді, особисту насолоду. Радість від того, що ви з Богом близько. Що у вас живе Ісус. Будете вставати вранці зовсім іншими людьми. Не кректати і тільки на що там. У п'ять. Знову треба туди йти. А ви собі встали, як живчик. Раз зарядочку. Галілуя! Бога прославили. Побігли. І болячки всі підуть. Не засипайте. Не хитайтесь. Не нарікайте. Не умнічайте, будьте вірними, а ви такі і є. Просто це Бог нагадав нам, щоб раптом щось таке буде, то ми зустріли Його правильно. Амінь. Давайте помолимося. Глорія, слава, честь і хвала тобі, мій Бог. Щитирі масая ліким. Величаємо тебе, мій Боже наш, кирі деші яра. Слава і хвала тобі. Господи, ми твої і ти наш. І цього ніхто не забере. Веди нас далі, Дух Святий. Наповняй нас твоїми переживаннями. Наповняй нас твоїм драйвом, твоєю силою, твоїм вогнем, твоїм полум'ям. Наповняй нас, Господи, твоїм словом. І дай нам цінувати. І якщо сатана починає збивати з пантелику, чи наші якісь речі, чи ще якісь зарозумілість, чи просто характер, чи ще якісь діла плоті втручаються і забивають свій клин. Дай нам, Господи, мати це відчуття, це прозріння, це бачення, чітко фіксувати і дивитись, слідкувати за собою, оцінювати себе, тестувати себе. І проходити ці випробування, і залишатись вірними тобі. Господи, я молю за тих людей, хто згорів на цій темі. І вони десь зараз сидять вдома, кажуть, я собі сижу вдома. І вони просто розбиті, просто одинокі. І вони починають дурити себе, або сатана, або самі себе дурити якимись, ну, оправданнями чи чимось заповняти цю пустоту. Хай, Господи, вони почують цю проповідь і вернуться сюди, в церкву Твою. Ті, хто ходив туди-сюди, туди-сюди, шукав знамень, ще чогось.
якихось там великих там тусовок чи ще чогось. І виявився невірний. Верни їх, Господи, бо вони там томляться. Бо це було просто таке засліплення. Ох, як класно. А потім прийшли будні життя, де вірними лишається той, хто поруч, той, хто давно, той, хто роками і десятиліттями, хто перевірений, хто випробуваний, і хто не зрадить, і хто буде завжди разом. Господи, торкнися сердець тих людей, хто сьогодні хворий на цю хворобу, на самовпевненість. От вони сказали так, а ми лучше знаємо, а я краще знаю. Дай, Господи, сокрушіння і покаяння. Хай смиряться не переді мною, не перед громадою, але перед Тобою, Господи. І дай їм зцілення, і дай їм мир, і спокій, і радість. Дай їм свободу, Господи. Щоб не було ніякого садку, гіркого кореня в їхньому серці, в їхньому житті. О, щедрий я сам. Слава Тобі, Господь. Слава Тобі, Господь. Господи, Ти любиш більше, ніж ми. Ти любиш, Ісусе. Твоя любов понад усе. Хай торкнеться Твоя любов в тих людей, які потребують її сьогодні. Тих, хто чує нас, тих, хто не чує. Ти працюй з тими людьми, Господи. Поверни їх, тих людей. Кого світ вкрав, кого обманули. Благослови нас, Господи. Служінні Тобі і в ходінні за Тобою. Прости нам, Господи, нашу теплість, нашу байдужість, черствість, нашу затверділість наших сердець. Дай Твоє пробудження, дай Твоє оновлення церкві Твоєї, нам і кожному, зокрема, Господи. Дай нам Твій огонь, Твою ревність. І прости нам, Господи, наш егоїзм, чи там, де ми зійшли на плоть, чи там, де ми просто стали збайдужілими. Алілуя. Алілуя. Рея Шінто Радамасин. Алілуя. Прости, Господь. Прости, Господь. Колорама Шидія Серемі. Можливо, є люди, які хочуть примиритись з Богом. Ми за вас помолимось сьогодні. Просто ви жили собі отак, а Бог був десь поруч, але у вас не було близьких стосунків. І якщо ви хочете, щоб зробити крок на зустріч Бога і сказати, Господи, живи в мені, будь моїм Богом, Спасителем. Ніби невеличкий крок, але це важливо. Без цього не буває наступного, інших переживань з Богом, інших рівнів. Ви можете вийти сюди до мене, я з вами помолюся з вами. Виходьте, хто ще є, може. Виходьте сюди, ми помолимось з вами, я за вас помолюсь. І ви помолитесь перед Господом. Скажете йому своє серце, відкриєте йому своє життя. І він війде в ваше життя особливим чином. Це буде ваше особливе з ним, особисте з ним переживання. Алілуя. Слава Богу. Не переживайте, не хвилюйтесь. Ми всі це тут пройшли. Це добра справа. Це потрібна справа. Це ваш крок перед Богом. Добре. Ще може хтось є. Виходьте сюди, будь ласка. Ми помолимось з вами. Добрий час. Сьогодні слово було для віруючих людей, але хто б не хотів таким бути, правда? У нас різні стосунки з Богом, різний рівень пізнання Його, але Він любить всіх не менше. Хто дуже досвідчений, хто зовсім. Перші кроки робить в пізнанні Бога. Може, ще хтось є. Виходьте сюди, помолимось з вами. Сестрички, братики, хто є. Бог вас любить. Ви маєте говорити так, як я, за мною. Добре? Будете. Добре. Давайте помолимось молитвою грішника. Ця молитва має кілька речей.
Це ваша молитва, а не моя. Ви маєте визнати, що ви є грішна людина перед Богом. Покаятись в своїх гріхах. Признати Ісуса, що Він є ваш Спаситель і ваше прощення ваших гріхів. Закликати, щоб Він став вашим Богом і Господом вашого життя, який вас поведе, який прийде в ваше серце, селиться і буде вести по життю. Потім подякувати за це Богові. Кілька таких речей. Зрозуміли ви все? Так. Скажіть зараз так. Господи Боже мій, я каюсь в своїх гріхах. Прости мені. Вибач мені, Господи, все, що я робила не так. Я віддаю тобі на хрест. Ти взяв мої гріхи, поніс мої провини і вмер замість мене на хресті, а потім воскрес для мого оправдання. І я сьогодні приймаю тебе, Ісусе, в своє серце, як мого Спасителя, як мого Господа Бога. Війди в нього, живи в мені, наповни мене Святим Духом. Я дякую тобі, Господи, за твоє прощення, що ти прийняв мене як свою дитину. Батько Небесний, ти мій батько. Я славлю і величаю Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Благослови Господь цих чудових. Ширарабая ребесея ріком. Линтурія сенту і сієремена. О, Господь, в ім'я Ісуса, торкнися її. Торкнися її, Господь. Торкайся її, Господь, просто зараз, Дух Святий. Сила твоя і слава хай буде явлена на ній. Благослови, Господь, її сльози сокрушіння. Сльози сокрушіння. Кажіть щось, кажіть Богу. Кажіть. Господи, я не чую, бо може мені Божий слух, мені багато сидіти. Слава. Я не чую нічого, ти бачиш. Алілуя. Ти все бачиш, Господи, все бачиш. Ти мене бачиш такою, прости мене всю. Господи Боже, прости, прости мене, Боже, прости, прости мене, Боже, і кажеш, Господи, що ти бачиш мене. Господи Боже, прости, Господь простив мене, вас. Прости. Він вас простив, простив, все забрав від вас. Ви тепер свободні, прощені Богом. Як вас звати, як ваше ім'я? Боже. Ага. Бог мій, в ім'я Ісуса. О, твої ангели, Господи, хай охороняють її. Всяке лихо хай піде. Всі болі хай підуть. Всі спокуси хай підуть. Сила твоя і твоє помазання на ній. Твоє прощення і твоє нове життя. Являй твоє нове життя, Господи. Забери, Господи, всі біди, які є. Твоя повна свобода. Свобода через кров Христа. В ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Приймаєте це? Як вас звати? Таня. Танечка. Ну, слава Богу. Тримайтеся Бога, тримайтеся віруючих людей. Читайте Біблію, слухайте Слово Боже. Сатана не буде радий, що ви тепер Божі. Але ви тримайтеся Бога. Він не сильніший за Бога. Бог сильніший. Тому навіть ні на які провокації, ні на які атаки, ні на які спокуси не ведіться. Ви Божі діти, ви в Божих руках. Слава Богу, все добре. Да. Амінь, привітайте їх, церква. Алілуя. Good. Ще дара масая дикум. Слава тобі, Господь, слава. Отче наш, що живеш на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава на віки вічні. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа буде з нами вічно. Амінь. З миром Божим, слава Господу! Ну, не все так страшно, не переживайте, ви хороші люди, але сьогодні Бог нас вчив життю. Будьте благословені!